Всім привіт! Світ ПК з вами. Сьогодні ми з вами роздивимось 5 безкоштовних відеоредакторів, які володіють майже всіма функціями аналогічних платних відеоредакторів. Ці програми підійдуть як для починаючих монтажерів, так і для тих, хто вже має досвід в цьому напрямку. В нашому топі будуть як безкоштовні, так і відносно безкоштовні відеоредактори, функціоналу яких буде достатньо для створення крутих відео. Критерії до цих відеоредакторів такі: без водяних знаків, без ліміту по роботі чи довжині відео, експорт відео Full HD і 4K, а в кінці на вас чекає невеличкий бонус від мене. Отож, не будемо гаяти часу, почнемо. П'яте місце в моєму топі займає програма VideoPad. Якщо ж ви новачок, то ця програма саме для вас. Вона допоможе вам увійти в світ відеомонтажу. VideoPad має багато цікавих функцій та можливостей. Наприклад, ділитися своїми проектами у YouTube та Facebook та в інших соціальних мережах. Програма як має безкоштовну, так і про-версію. Безкоштовній версії немає таких функцій, як корекцію кольору, стабілізації та відеоефектів. Ви також маєте можливість експортувати ваші відео в роздільній здатності 4K. Цей відеоредактор підтримує багато відеоформатів та доступний для встановлення Windows та Mac. На четвертому місці у нас відеоредактор з відкритим кодом та кросплатформеною підтримкою – це OpenShot. Це простий відеоредактор, в якому ви знайдете всі необхідні інструменти для якісного монтажу. Він абсолютно безкоштовний та має такий функціонал, як відеоефекти, анімація, сповільнення часу та ефекти часу, 3D-анімація тексту, редагування титрів. Підтримує українську мову. Просто завантажте або перетягніть відео на часову шкалу та почніть роботу. Він може виконати експорт вашого відео навіть в 16K. Цей проект розроблявся під систему Linux та має схожий інтерфейс, але потім його також впровадили на Windows та Mac. На сайті є навчальний матеріал по роботі в цьому відеоредакторі. Третє місце займає програма, яка має широкий функціонал і включає безліч корисних функцій та підійде як для початківців, так і бувалим. Це програма Shotcut. Її було розроблено у 2004 році та вдосконалюється по наш час. Вона є повністю безкоштовною та мультиплатформеною. Є версія як для Windows, так і для macOS та Linux. Завантажити її можна з офіційного сайту shotcut.org. Обирайте інсталятор під вашу систему та завантажуйте. В цьому редакторі ви можете нарізати відеофрагменти, зробити переходи, додати текст, додати музичний супровід, додати відеоефекти, включаючи численні кольорові ефекти. Немає обмежень щодо кількості доріжок для відео та аудіо. Експортувати готове відео в різних форматах. Експорт не лише звуку та відео, а й покадровий експорт. Для початку роботи просто перетягніть або додайте відео на таймлайн. Для додавання переходу просто потягніть відео одне на одне, і програма автоматично додасть перехід між ними. Друге місце посідає потужний професійний відеоредактор DaVinci Resolve, реліз якого відбувся у 2004 році та вдосконалюється по наш час. Його безкоштовна версія, чесно кажучи, містить більше функцій, ніж більшість платних відеоредакторів. Якщо вам знадобиться професійне створення відео з редагуванням та мультилайну, вирізання фрагментів, професійної корекції кольору, то цей відеоредактор саме для вас. Він підтримує всі основні формати та роздільну здатність 4К. Вбудовані інструменти для створення дивовижних візуальних ефектів та анімацій. Також сюди входять інструменти для постпродакшену. Відеоредактор має чудовий інтерфейс, який виглядає сучасно. Додаєте відео на таймлайн та редагуєте його, класнувши по іконці внизу вікна. Потім перетягніть кліп поверх іншого на панелі редагування та на панелі інструментів у верхній частині виберіть бібліотеку ефектів, покрутіть донизу та виберіть перехід, який вам потрібен. Обираємо
та перетягуємо до тієї частини кліпу, яка перекриває іншу. З'явиться невелике поле вгорі, якщо потягнути за нього, то можна змінити довжину переходу. Але перед тим, як почати працювати в ньому, я рекомендую подивитись уроки по роботі в цьому відеоредакторі. Перше місце посідає крутий відеоредактор, в якому я працюю також та монтую ці відео. Це CapCut. Існує версія для Windows, macOS, Android та iOS. Цей редактор належить розробникам TikTok. Має дуже багатий функціонал, як в редагуванні, так і в корекції кольору. В ньому є багато стікерів і взагалі функціоналу для створення саме для соціальних мереж. Після експорту відео він запропонує вам поширити це відео в YouTube або ж TikTok. Має вибір співвідношення сторін, щоб ви могли створювати відео не тільки широкоформатні, а й для мобільних пристроїв. Також є інструменти по роботі з лицем, макіяж, білі зуби, мейкап, зглажування, широкий вибір титрів та анімованого тексту, підтримує безліч форматів. Як для безкоштовного редактора, у нього дуже багато функцій та можливостей. Просто перетягніть або імпортуйте відео на таймлайн та почніть працювати. А зараз, як я й обіцяв, невеличкий бонус від мене. Це сайт зі стоковими відео, картинками, звуками, які ви можете завантажувати безкоштовно та використовувати в ваших відео чи просто потренуватися в роботі відеоредакторі. Це сайт pixabay.com. На цьому сайті ви знайдете безліч відео та аудіо і зможете завантажити їх в якості, якій вам потрібно. А на цьому в мене все. Сподіваюсь, завдяки цьому відео ви знайшли свій відеоредактор. Дякую всім за увагу, всього вам найкращого, до зустрічі!